Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. В ніч на 3 листопада 4 дрони «Камікадзе» збили над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід». На жаль, один безпілотник поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Кривому Розі окупанти дроном та ракетою влучили в об'єкти енергетичної та водної інфраструктури. Через серйозні руйнування кілька районів міста залишились без світла і води. Нині на пошкоджених підприємствах тривають ремонтні роботи. Під удар потрапило і одне з підприємств Павлограда. На місці працює оперативні служби. Через ворожу атаку зазнали пошкоджені розташовані поряд дачні будинки. А Нікопольщину окупанти вкотре накрили вогнем з важкої артилерії і РСЗВ. У Марганецькій громаді через обрив лінії електропередач без світла залишилася понад 1000 родин. Енергетики лагодять мережі. У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. Через атаки окупантів 3 листопада на Дніпропетровщині знову запровадили стабілізаційні відключення електрики, повідомили в «Укренерго». Відключення за графіком. Переглянути його можна на сайті ДТЕК Дніпровській електромережі. До відключення електрики необхідно готуватися заздалегідь, запастися ліхтариками та батарейками, свічками, сірниками. Тримати зарядженими телефони. Коли світло зникло, фахівці радять вимикати техніку із розеток. Енергетики нагадують, мешканці мають мінімізувати використання електроенергії з 6 до 11 та із 17 до 23. Прилади з таймерами програмувати на нічний час з опівночі до 6. Слід почергово користуватися енергоємними приладами – бойлером, нагрівачем, пральною машиною, мікрохвильовкою, електрочайником. Підприємцям варто обмежити зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів, ТРЦ. Режим тотальної економії електроенергії на Дніпропетровщині діє 4-й тиждень. Завдання кожного – споживати ощадливо. Це потрібно, аби швидше збалансувати енергосистему, пошкоджену рашистами. Дві російські ракети, понад 30 ушкоджених будинків. 5 з них належать ОСББ. І зараз там комунальники лагодять вікна. Вибухова хвиля зруйнувала десятки вікон. Вже замінили понад 80. Це і міжповерхові, і квартирні. Чиїм коштом ремонт і як він відбувається – далі в сюжеті. Десь у 8-18 жовтня поблизу цього будинку пролунало 2 вибухи. Місцеві згадують, трясли стіни, вікна та руки. Я спав в залі, роздався перший взрив. Я вискочив одразу в коридор з жіною, і дитина теж вискочив в коридор зі своєї кімнати. Вот. Ну, він за собою захлопнув двері, от эту, яку видавила. І при другому взриві, коротше, ну, сильний був взрив, да. Вот услышали, что сыпятся стекла. Я приучил и своих всех, чтобы в окна не выглядывали, пока не пройдет тревога. У всіх під'їздах повилітали міжповерхові вікна – з 1 по 9. Вибухова хвиля зруйнувала вікна і в деяких квартирах. Пан Геннадій показує руйнування у своєму помешканні. Блоки, що ведуть на балкон, вже оновлені. Їх комунальники замінили через тиждень після вибуху. А ще дніпрянин ділиться лайфхаком, як вдалося зберегти інші вікна квартири. Я услышав, що треба ставити баклажки отак от, прикривати вікна на відкритий режим. От, видите? И подставлять баклажки. Это, говорят, помогает при взрывной волне. Ну, так оно и случилось. Баклажка отлетела, открылось окно полностью. Ці вікна залишилися цілі. Відразу після закінчення тривоги голова правління зв'язалась з комунальниками. Зафіксували всі ушкодження по квартирам, по під'їздам. Ми це все оперативно зробили і подали заявку. У нас є група, всі почали реагувати, надсилати повідомлення і чули дзвін стекол. Ми почули дуже страшні вибухи. Це було дуже голосно, дрижало все, дрижали вікна, діти ховалися, всі ховалися, були налякані дуже. Заміри зробили того ж дня. Далі комунальники віддали замовлення на завод. У середньому на виготовлення потрібно тижні 2. Після цього вікна одразу замінюють. Ми можемо відновлювати пошкодження, які
відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таке не можемо відновити. А той внутрішній, наприклад, балконний блок чи вікна, які відмежовують вулицю від квартири, ті повністю замінюються за рахунок міської ради. У цих п'яти будинках ОСББ коштом міськради встановили 82 віконні блоки. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий». «16 000 та «Бебі-бокс» новоспеченим матусям, які тікали з палаючого Маріуполя до Дніпра, видали набори малюка. Їх передав мер Маріуполя Вадим Бойченко. Він на кілька днів завітав до Дніпра. У скринці плед, рамка для фото та грошовий сертифікат. Поклали й символічну іграшку «Чайку», створену маріупольськими майстринями. Допомогу отримали родини, які зареєстровані у центрах «Я Маріуполь» та мають дитину, яка народилася у 2022 році. Серед щасливчиків і пані Вікторія. Коли почалась війна, була при Надії. Лікарню, у якій жінка мала народжувати, розбомбили окупанти. Тому пологи приймав чоловік вдома. В домі на сьогоднішній день 7 місяців у нас. Пакунок малюка дуже не потрібно, що ми виїхали з міста взагалі без нічого. У нас волонтери вивозили, у нас не речей, нічого. Отримали допомогу і діти старшого віку. Шкільний рюкзак. Їх на початку вересня вручили першачкам. Тепер черга доросліших. Наповнювали наплічники коштом держбюджету. Це ті гроші, що мали піти на розвиток спорту в Маріуполі. Новеньке шкільне приладдя отримав і 14-річний Олексій. Він нині вчиться дистанційно у Кам'янському ліцеї. У мене внук, ученик 8 класу. Найкращий внук, звісно, на світі. Получил набор канцелярии. Очень важно, очень нужно, потому что, ну, все понимают, в каком мы оказались положении, поэтому это просто неоценимая помощь, правда. Це реальні діти, реальні батьки і реальні проблеми, які сьогодні виникають в наших сім'ях, і вони приходять до нас за допомогою. Все, що побажали там за різними напрямками, ми склали в цей рюкзачок, то по максимуму, скажімо так, наповнювали ці рюкзаки. Таких буде пакетів майже 4,5 тисячі, які отримують наші діти завдяки сьогодні державі України, завдяки центрам «Я Маріуполі», які сьогодні піклуються відносно наших маріупольців. Вступники Дніпропетровщини можуть готуватися до національного мультипредметного тесту на онлайн-платформі. Раніше вона була доступна лише дніпрянам, тепер для всієї України. Наразі долучилися вже понад 20 тисяч вступників, повідомляють у Дніпровській міськраді. Абітурієнтам допомагають підтягнути математику, українську мову та історію України. Доступні більш ніж 1000 тестів, півсотні відеолекцій і стільки ж стислих конспектів, які можна й роздрукувати. Тестування можна пройти в будь-який зручний час. Зареєструватися на платформі можна за посиланням. Його ви бачите на екрані. Доступ нададуть через 2-3 доби після реєстрації. Більше інформації за телефонами, які теж перед вами. Курс навчання триває з 3 предметів 9 тижнів. Тобто з кожного предмету по 9 тижнів. Але учні можуть обрати загальний курс, і в загальному курсі вони будуть навчатися 9 тижнів. Розуміємо, що зараз ви можете пройти тестування за 9 тижнів, пройти, перевірити свої знання, пройти тести, пройти онлайн-уроки і тому подібне. І потім ще раз можете повторити матеріали вже перед здачею національного мультипредметного тестування вже на весною. Довгоочікуваний рейс. «Укрзалізниця» запускає потяг до деокупованого Куп'янська. Визволене місто на північному сході Харківщини. Поїзд доставлятиме пасажирів до Осинового. Там людей пересаджуватимуть в автобус і вестимуть до Куп'янська. Потяг з Харкова відправляється щодня о 6:15, у зворотному напрямку о 16:21. Вартість квитка – 43 гривні. Автобус – безкоштовний. Наразі в Куп'янську відновлюють підірваний залізничний міст. Залізна крамниця. «Укрзалізниця» відкрила власний мерч-шоп. В асортименті – пледи, подушки, світшоти, кераміка, букети з бавовною. Все стильно та функціонально. Зараз працює поки одна офлайн-точка на центральному залізничному вокзалі в Києві. Однак найближчим часом планується масштабування, зазначили в компанії. Чекаємо й на онлайн-магазин з доставкою Україною та світом.
Кримський міст на біс. Укрпошта випускає нову марку. Присвятили її вибуху на Кримській переправі, яку незаконно звели рашисти після окупації півострова. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Випустять марку 4 листопада. Дата не випадкова, адже саме 4 листопада буде 8 років, 8 місяців і 8 днів з початку війни з Росією. А ще в Укрпошті розповіли, поштове тавро стане своєрідним привітанням росіян з їхнім днем так званої народної єдності. Наклад марки – 300 тисяч аркушів. В Укрпошті зазначили, понад 70 тисяч з них вже продано за передзамовленням. Придбати Кримський міст на біс можна у відділеннях Укрпошті, на сайті та в офіційних онлайн-магазинах. Попри вогневу перевагу противника, ми даємо йому гідну відсіч. Російській кількості ми протиставляємо українську якість. Сьогодні вітаємо з професійним святом наших богів і титанів війни. Артилеристи та ракетники зупиняють ворожий наступ і створюють умови для просування наших військ уперед. А інженерні війська відновлюють мости та розміновують українську землю. Віримо в вас! Разом до перемоги! Ми – мужня країна, Україна! We'll be right back.